книжечка письменниці Абі Бурлінгем про дівчинку Рубі та її найкращого друга Граба. Граб – це невеличке цуценятко, яке робить багато шкодних речей, від нього часом бувають одні неприємності, але все ж таки він є також повноцінним членом родини. Книжечка дуже легко читається, дуже проста мова і взагалі така дуже приємна, позитивна. На моєму каналі YouTube вона доступна в читанні як англійською мовою, так і українською. Будь ласка, підписуйтесь та дивіться читання книжечок. Дякую.